Насправді сьогодні година запитань до уряду. Слухали, зокрема, звіт Валерії Гонтаревої про ситуацію із національною валютою. Вона заявила, що минулого і цього року через банкрутство 44 банків Україна втратила 200 мільярдів гривень. Почався і закінчився виступ голови Нацбанку із блокування трибуни. Чому заважали Гонтаревій звітувати, що розповіла очільниця, більше знає наш кореспондент Василь Саф'янюк. Він на прямому зв'язку зі студією. Василю, я вітаю, вам слово. Вітаю, Настю. Схоже, що цей тиждень, окрім понеділка, коли депутати злагоджено працювали і голосували, запам'ятається нам такими постійними блокуваннями, суперечками і навіть бійками. Було це і сьогодні також. Традиційна година запитань до уряду розпочалася із того, що група депутатів із міжфракційного об'єднання, яке називається «Єврооптимісти», заблокували центральну трибуну. Вони вимагали, аби до порядку денного внесли законопроект від уряду номер 2273, який дозволить повернути державі 2 мільярди гривень дивідендів з компанії «Укрнафта». Депутати звинуватили керівництво профільного комітету у тому, що воно не проводить засідання і не готує цей законопроект. Керівник комітету все це заперечив. Зараз системно блокується відповідне рішення на рівні комітету. Два рази комітет, на жаль, не провів засідання, не розглянув цей законопроект. Нам, жінкам, на 8 березня не потрібні ніякі відповідні подарунки. Верніть гроші, які належать державі. Я взагалі не розумію, які звинувачення на мою сторону. Кожен день збираю комітет. Зверніться, будь ласка, до депутатів різних фракцій, членів комітету, нехай прийдуть на засідання комітету. Після того, як трибуну центрально розблокували, на неї вийшов міністр економіки Айварас Абрамавичус. Повідомив, що триває реформування у його міністерстві. До кінця осені кількість працюючих зменшать наполовину. Також невдовзі відбудуться зміни в антимонопольному комітеті. Його склад замінять. А ще він закликав українців не скуповувати харчі, адже запасів на сьогоднішній день навіть більше, ніж було в той самий час торік. Запитань до міністра було взагалі не було, і всі з нетерпінням чекали, коли ж вийде Валерія Гонтарєва на трибуну. Голова Нацбанку нагадала, що цього року вона вже тут у четверте розповідає депутатам про ситуацію із гривнею і взагалі із в економіці України. За її даними, за минулий рік і початок цього року українці забрали з банків 144 мільярди гривень, 18 з них вже у 2015-му. За цей самий час в Україні збанкрутувало 44 банки. І збиток від цього 200 мільярдів гривень. І тепер держава повинна через фонд гарантування вкладів повертати вкладникам 50 мільярдів. Далі намагалась Валерія Гонтарєва розповісти і про рефінансування, і інші закиди, в чому її обвинувачують. Однак встигла лише повідомити, що Національний банк стежить за кожною виданою гривнею. Пропоную послухати. Кожна гривна рефінансування, яке зараз видається, прямує виключно на відтік депозитів. Національний банк це жорстко контролює, і кожен банк, хто отримав рефінансування, направлено куратору від Національного банку. От далі виступ Валерії Гонтаревої зупинився, тому що депутат від радикальної партії заблокували і почали вимагати її відставку. Пропоную подивитися, як, власне, це і було. Колеги, заспокойтесь, будь ласка. І ведіть себе, будь ласка, нормально. Народні депутати. Не зачіпайте, я сказав. Олег, Ляшко, Ляшко, ви що робите? Після таких емоцій, сварок, Валерія Гонтарєва пішла у ложу для гостей і вже далі свого виступу не продовжувала. Після цього спікер надав слово представникам різних фракцій, аби ті висловили свою позицію. Зійшлися, зрештою, до того, що потрібно було все ж таки дати голові Нацбанку до кінця завершити свій виступ, а після того задавати запитання. І така поведінка, яка сьогодні в черговий раз продемонструвала радикальна партія, просто неприпустима у стінах українського парламенту. Можна все звалити на Кубіва, нібито на Тимошенко, нібито ще на когось. Треба нести персональну відповідальність за те, що відбувається. Бо ви можете шукати, як і Азаров, попередників, тільки ви не там шукаєте. Сьогодні треба було до кінця заслухати інформацію. І після отримання траншу МВФ, котрий призведе до остаточної стабілізації українських фінансів, прийняти організаційні рішення щодо урядового економічного блоку та Національного банку. Дякую, сьогодні прошу не піднімати хвилю істерії в країні, бо від цього залежить доля мільйонів людей. От, власне, такий емоційний, але мало продуктивний був сьогоднішній день у парламенті. Настю.
Я вам дякую, Василю. Це був Василь Сафянюк, наш кореспондент з парламенту, де сьогодні година запитань до уряду.